Каміння у лобовому склі. Майже зі всього району у Суховолі зібралися водії, які постраждали внаслідок ремонту. Кермувальники Рівненщини скаржаться на відрізок дороги Стара Рафаїлівка-Полиці. Усе через неякісний поверхневий ремонт дорожнього покриття. Люди зазначають, що навіть при малій швидкості їхні авто зазнають серйозних пошкоджень. Нещодавно розпочався ремонт дороги на відрізку Стара Рафаїлівка-Полиці. В результаті такого аля ремонту пошкоджено більше сотні автомобілів. В когось розбите лобове скло, в когось фара, в когось побите лакокрасочне покриття. Тоді я і створив допис у Фейсбуці з проханням всіх зібратися в селі Суховоля, там, де на даний час проходять ремонтні роботи. Учасники зборів викликали слідчу оперативну групу для написання заяв та показують саму дорогу і скаржаться на якість ремонту. У службі автомобільних доріг Рівненщини кажуть, що за добу до того, як виникла соціальна напруга щодо цієї ділянки, вони направили припис для підрядника стосовно виявлених недоліків. Важливо те, що ні копійки платників податків станом на цю хвилину на цей об'єкт витрачено не було, адже в договорі прописані базові речі. Зокрема, те, що ми, як замовник робіт, їх оплатимо в межах договору після того, як завершаться всі роботи і відбудеться відповідне приймання, якщо немає претензій до якості виконуваних робіт. Претензії є, і підрядник їх має усунути власним коштом. Усю повноту відповідальності за безпеку дорожнього руху в місті виконання робіт несе саме підрядник. Зазначимо, що за інформацією ProZorro, тендер на виконання роботи виграла фірма ТОВ «Спецкомплект Постач», які обіцяли здійснити ремонт за близько 16,5 мільйонів гривень. Ми спробували зв'язатися із підрядником, проте за вказаним номером цієї фірми в інтернеті трубку підняв чоловік, який повідомив, що він там давно не працює. Втім, телеканал «Рівне-1» готовий висвітлити точку зору ТОВ «Спецкомплект Постач» з цього приводу. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.